Добрий день. Тема сьогоднішньої лекції – туберкульоз. Цю тему, здається, ви вже почали вивчати, і ми зараз працюємо навздоганяючи матеріал. Так, на світлині Модільяні зображення художника, який сам хворів на туберкульоз, малював таких же людей. І щодо актуальності захворювання, вам відомо, що велика кількість цих випадків реєструється щорічно, щоденно, щохвилинно. І донедавна, ще до минулого року, це була найбільш смертоносна інфекція. Зараз, навіть в процесі підготовки цієї лекції, мені прийшлось видалити слайд, де було порівняно кількість померлих від туберкульозу, ковід. Зараз ковід уже перегнав туберкульоз. І раніше це здавалося малоймовірним і скептично. Скептики вказували на те, що ви з цим ковідом носитесь, раз смертність від нього, кількість загиблих людей не така вже велика. Але зараз вже ситуація змінилася і навіть дискутувати тут немає змісту. Кількість смертей від туберкульозу балансує на рівні 1,5 мільйона. Значна кількість серед цих людей є хворими на імунодефіцитними станами. В основному це від вірус імунодефіциту людини і у регіонах, де велика кількість туберкульозних хворих, хворі із СНІДом помирають саме від туберкульозу. Стабільно висока також і показник захворюваності на туберкульоз і більше 10 мільйонів осіб завжди на стабільному рівні цей показник знаходиться. Добавляється кількість хворих із поліхіміорезистентним туберкульозом. Все такі бактерії також готуються, і боротьба з людиною для них проходить недаремно, і вони набувають нових властивостей. Тема туберкульозу зараз непогано фінансується, наукові дослідження. Все-таки, незважаючи на те, що було багато вияснено патогенезі і в механізмах розвитку туберкульозу, проте нові виклики за типом поліхіміорезистентності, збудника, набуття нових форм перебігу захворювання, це називається патоморфозом, коли перебіг захворювання змінюється внаслідок застосування нових ліків або лікувальних тактик. І проте ця проблема є значною, і це помітно з того, що це доволі висококонтагіозне захворювання. Кожен із цих хворих може заражати більше десятка людей. Ця туберкульозна інфекція супроводжує розвиток людства весь час, коли розвивається цивілізація, то і туберкульоз також розвивається разом з нею. Ця фраза повторюється вже багато років, проте її зміст не залишається тим самим, незважаючи на плин часу. З 1995 року в Україні зафіксована епідемія туберкульозу. Кількість захворілих людей більше 1% всього населення. Реєструється велика кількість достанових випадків щоденно, 50 вмирає. У Сумській області, наприклад, для порівняння, щодня вмирає одна людина від туберкульозу, 24 людей заражаються. Навіть сьогодні, переглядаючи
мікропрепарати, біопсії плеври, я знайшов, встановив діагноз також туберкульозу. В принципі, це дуже, дуже поширене явище. І, можливо, про це мало говорять мені. На цій кольоровій карті кольорами від темно-червоного до зеленого показані країни з розповсюдженим туберкульозом. Темно-червоні дуже загрозлива ситуація, зелена дуже добре. В принципі, важко тут коментувати. Україна за цією картою не в такому ж суперзагрозливому стані, але доволі тривожному. В принципі, ці всі карти можуть відрізнятися, і це краще дискутувати за допомогою цифр. А цифри поки що доволі наганяють тугу. І багато людей хворіло на туберкульоз. Ви багатьох із них впізнали. Лесю Українку, батька Махна, Чехова, Орвела, різних музикантів, Гюго, кардинала Рішельє і так далі. Також Достоєвський і Рамзес також вважається, що вони померли від цієї хвороби. Інші відомі люди страждали впродовж життя, але померли від інших хвороб. Гоген, Кафка, Ліст і інші музиканти, Нельсон Мандела, що не завадили йому померти від 90 років. Всі знають з курсу мікробіології, мікобактерія туберкульозіс була відкрита, або паличка Коха була відкрита Кохом, є кислотостійкою, виявляється за допомогою забарвлення за цілим Нільсеном. Цю методику раніше власними руками студенти, мабуть, і зараз на мікробіології застосовували на практиці. Загалом 4 види мікобактерії поширені і можуть викликати захворювання. Основна для людини мають значення 2. Мікобактерія туберкульозу або людського типу, і також мікобактерія бичачого типу, яка передається аліментарно через молочні продукти від хворих на туберкульоз корів. Уражує мигдалики і кишечник. Інші мікобактерії – це мікобактерія авіум, а також мікобактерія, яка викликає туберкульоз у холоднокровних тварин. З цього можна зробити висновок, що ця мікобактерія була задовго до людей і, можливо, в динозаврів також. Мікобактерія може утворювати ельформи, стійкі до хіміопрепаратів. Тут приклади морфології. Бацила, паличкоподібна бактерія, і є факультативним паразитом внутрішньоклітинним, може виживати у макрофагах, наприклад. Це явище носить назву ендоцитобіоз, або незавершений фагоцитоз. Цьому допомагає структура мікобактерії, до складу якої входять воски і цераміди клітинної оболонки, які дозволяють зносити кислоти і імунну систему. Доволі непоганий обладунок у бактерії є. Проте і природні сили імунітету і хіміопрепарати можуть її вражати. В основі імунітету і розвитку інфекційного процесу лежить реакція четвертого типу, гіперчутливості, уповільненого типу. І, як бачимо, мікобактерія за допомогою рецепторів попадає всередину макрофагів, в даному випадку альвеолярних макрофагів, і тут по голізосомах продовжує жити і навіть розмножуватися. В даному випадку ситуація може пройти за кількома сценаріями, і гранулематозна реакція є природньою силою, яка протистоїть
розвитку, поширення туберкульозу. Саме під час активації макрофагів, макрофаги перетворюються на епітеліоїдні клітини і гігантські клітини. Всередині цих клітин запускається процес активації хімічних речовин, хімічного методу знищення цих бактерій за допомогою активних форм кисню, активних форм оксиду азоту і також утворення гідрохлорид іонів, що також процеси аутофагії мають значення у боротьбі із мікобактерією. Це за рахунок у випадку сприятливого розвитку інфекційного процесу, коли Т-хелпери допомагають виробляти цитокіни, які перетворюють, запускають цей процес гранулематозної реакції. Виділяють основні клінико-морфологічні форми туберкульозу, як первинний, гематогенний і вторинний форми туберкульозу. І ми будемо про них говорити далі. І так, первинна форма, первинний туберкульозний комплекс складається із вогнища афекту у легенової тканині, вогнища з казеозним некрозом у лімфатичному узлі, а також доріжкою лімфангіту, які сполучають ці дві точки, не обов'язково з найбільш короткою траєкторією. Цей комплекс можна бачити на рентгенограмах, також раніше і зараз використовується скринінг-метод флюорографії. Не всі говорять, що він достатньо ефективний, але в економічному плані, мабуть, була рація його застосовувати. Цей первинний комплекс може бути вилікуваний на місці з утворенням рубця, рубцевої тканини, або перейти в латентну форму, коли внаслідок процесу ендоцитобіозу ці бактерії виживають всередині макрофагів. Або у випадку зниженого імунітету ця первинна форма може перетворитися на прогресивний первинний туберкульоз або гематогенну форму з розвитком мільярного туберкульозу у інших органах. На цьому зображенні ми бачимо такі лінії абсциси ординати, значить по вісі Y це сила імунітету, по вісі X це тривалість. Така візуалізація, в принципі, дає спрощене розуміння до того, які форми можуть утворитися, і співвідношення між тривалістю процесу і силою імунітету. А якщо імунітет виражений і працює все так, як треба, то маємо рубець і кальцифіковане вогнище гона, так зване, коли бактерії замуровані в рубець і кальцифіковані. І так воно залишається. Більшість людей у нас мають такі позначки в легенях і живуть собі, поки не помруть. У випадку послаблення імунітету можлива реактивація процесу. І виникає вторинний туберкульоз. Вторинний туберкульоз, як правило, характерний для обмежених легенями. І всі зміни, які відбуваються, вони відбуваються в легенях. Що, звичайно, пізніше, в залежності від деструктивних змін ми можемо бачити інші форми більш класифікацію можна поширити більш детально з виділенням інших форм. І так, первинний туберкульоз поділяється дитячий, юнацький. В дитячому і юнацькому віці розвиваються і раніше прививки
вакцина була, і зараз вона є, але вже застосовується по-іншому. Була вакцинація в пологовому будинку, потім 7 років і 14. Робили пробу манту для того, щоб відібрати людей, які повинні бути, скажімо, вакциновані. Ну, потрібно сказати, що і раніше, коли там був Радянський Союз, кількість ревакцинованих дітей була, ну, не дуже великою. У нас, я згадую себе в цьому віці, я був лише один із трьох людей, які були ревакциновані в силу пригодності, ну, не мали таких якихось протипоказань і контакту з туберкульозною інфекцією, щоб ревакцинуватися, наприклад, 7-14 років. Зараз 7-14 років, здається, вже не актуально, і в даний час не всіх вакцинують навіть в пологовому будинку в силу економічних причин, просто цієї вакцини зараз немає. І так, ми говорили вже про те, що основа захворювання – це є реакція гіперчутливості негайного типу з переважанням ексудативних некротичних змін і скільність дегенерації цього процесу. І так, коли все працює правильно, розвивається туберкульозна гранульома, всередині якої знаходиться казеозний некроз, клітини, які загинули, макрофагів. Це вогнище казеозного сухого некрозу, оточене епітеліоїдними клітинами і з крапленнями гігантських клітин Лангансен-Пірогова. Для того, щоб отримати із макрофага епітеліоїдну клітину, потрібно термін близько тиждень, 12 днів. І вже наступний етап зливання кількох епітеліоїдних клітин у клітину Пірогова-Лангансена займає близько 2 тижнів, плюс-мінус кілька днів. За цей час формується гранульома, яка допомагає тримати інфекційний процес обмеженим. Згодом фібробласти синтезують колагеневі волокна, і ця туберкульозна гранульома знаходиться в такому оформленому вигляді. Асистують цьому процесу лімфоцити, які активують макрофаги, задають тон за допомогою такими різноманітних прозапальних. Як вже було сказано, первинний туберкульозний комплекс складається з первинного туберкульозного афекту, часто субплеурального локалізації лімфангіїту і туберкульозного вогнища у лімфатичному вузлі. В цьому вогнищі первинного туберкульозного афекту розвивається спочатку ексудативна реакція, а потім переходить вона проліферативну. Вогнище це може бути різного діаметру, але воно є невеликим, 5 см і менше. Найбільш часто вражується права легеня, також сегменти, які знаходяться в верхній частині. Вважається, що мікобактерія любить кисень, і з-за того вона вибирає більш широкий правий бронх і більш аеровані верхні частки легенів. По суті, первинний туберкульозний ефект є вогнищевою пневмонією, яка уражує ацинус. Якщо багато некрозу, така пневмонія може називатися казеозною. Гострі прояви пов'язані з ексудативною реакцією. Це як ексудат із великої кількості токсинів перетворюється на некротичне вогнище. Потім воно, це вогнище позбавляється води і становиться сухим. А первинний туберкульозний ефект може бути і в шлунково-кишковому тракті, як правило, це тонка кишка. Лімфоїдні вузли
лімфатичні вузли, як правило, це мезентерітарні або лімфатичні вузли, які знаходяться біля сліпої кишки. В цій же сліпій кишці також може на переході голодної кишки і сліпої бути розміщений первинний туберкульозний афект. А на відміну від пневмонії, яка розвивається в легенях, це утворення у шлунково-кишковому тракті має вигляд виразки. І є небезпека перфорації цієї виразки, але, як правило, це не завжди буває. І процес розвивається далі з розвитком таких звужень кишечника і масивної деформації. Іноді це призводить до проблем з пасажем їжі і кишкових мас, що має відповідну хірургічну вже симптоматику. Як відомо з назви, лімфангіт є явищем запалення лімфатичних судин і ураження стінки цих судин з розвитком специфічного запалення. Із-за цього їх можна побачити рентгенологічно навіть. В лімфатичних вузлах також розвивається патологічний процес із розвитком гранульом, яка зв'язана з некрозом. Це процес типовий. Первинний туберкульозний комплекс може загоїтись, перейти в латентну форму або спрогресувати, що було ми бачили на відповідній таблиці. В випадку зникнення ексудативних явищ запалення розсмоктується і починає формуватися гранульома з формуванням валу обмежуючих клітин, з формуванням капсули, потім зневоднення цього патологічного процесу з відкладенням кальцію і кальцифікації. Цей процес раніше характеризувався як дистрофічна кальцифікація, проте утворення кісткових пластин і навіть виникнення кісткового мозку в цих метапластичних утвореннях нам говорить про те, що це процес активний. В основі його лежить епітеліальна мезенхімальна трансформація і на півстовбурові клітини у легенях чи в іншому місці перетворюється на клітини з остеобластичним фенотипом. Остеобласти, хондробласти, які продукують кістковий матрикс. В принципі, це носить виражену захисну реакцію, що убезпечує від макроорганізм від загибелі. Такий стан може тривати, як правило, в більшості випадків триває все життя, і макроорганізм, як правило, при сприятливих умовах забуває про це. І збереження цих, вважається, що збереження мікобактерій в таких рубцях і тюрмах сприяє розвитку такого імунітету і так званої туберкулінову реакцію, допомагає їй бути на рівні цієї покраснення. За допомогою цієї ж проби туберкуліна і виявляли цих людей, які вже мають нестерильний імунітет, і тому не вакцинували таких людей. Згадуйте історію на початку лекції про те, що не багатьох вакцинували, навіть в той час давній. І так, в результаті прогресування первинного туберкульозного комплексу можна бачити розвиток гематогенної форми. Перехід до гематогенної форми туберкульозу. Це проявляється збільшенням первинного ефекту, розширенням показовної пневмонії і поширення кров'яними і лімфогінними шляхами цього процесу.
площа у випадку, це ми розглядаємо несприятливий випадок, коли не пройшло, не пронесло, не розмахталося, процес почав розвиватися далі. Внаслідок цього виникає більш важкі форми туберкульозного процесу, переважають екзантивні запалення і збільшується кількість некротичних площ, які можуть зливатися між собою. Розвивається так звана казеозна пневмонія. І якщо процес якимось чином через деякий час обмежується, виникає туберкульозна каверна, це всі некротичні маси дренуються через бронх, вихаркуються з кровавими мокротами, але можуть і на цьому етапі зупинитися. При розповсюдженні гематогенному розповсюдженні мікобактерій, де вони можуть, говоримо про гематогенну форму, вони можуть сідати в інших органах і формувати багато горбків, розвивати навіть так званий туберкульозний сепсис. Така форма туберкульозного сепсису, як найгостріший туберкульозний сепсис, має назву також хвороба Ландузі, і правило швидко призводить до загибелі. Часто у нас зустрічаються такі прояви у людей з імунодефіцитами, а також у людей, які лікуються ліками, імуносупресорами. Років кілька тому я проводив розтин доволі молодого чоловіка, який загинув від такого сепсису туберкульозу на фоні лікування червоного вівчака. Найбільш небезпечні ускладнення – це розвиток лептоменінгіту. Лімфогенна форма характеризується залученням великої кількості лімфатичних вузлів, як правило, пов'язаних з бронхами, і в цих лімфатичних вузлах розвиваються некротичні зміни. Ми бачимо приклад такого перебронхіального лімфатичного вузла. Кишечнику відбувається фактично те ж саме. В мезентеріальних лімфатичних вузлах розвиваються інфекції, відбувається розвиток мезоденіту. Такі форми можуть бути в ослаблених людей на фоні лікування, операція або голодування. Найбільш часті причини смерті при перегляді туберкульозу є перитоніт, туберкульозний лептоменінгіт і сепсис. Раніше існувало, можливо, і зараз відділення у психіатричних лікарнях для пацієнтів з туберкульозом, які перенесли або хворіють на туберкульозний лептоменінгіт. Такі захворювання викликали специфічну картину психічних розладів, що навіть виділено навіть окремі, ну, в Ромнах, наприклад, була, можливо, є і зараз такі відділення. У випадку переміжного перебігу цього, чи цей туберкульозний процес може перебігати з загостреннями і стиханнями, і з часом призводить до багатьох таких ускладнень, довготривалих деформацій амілоїду змірок і так далі. Є таке явище, як переспецифічні прояви туберкульозу. Це такі явище, як реакція лімфоцитів макрофагів з формуванням якихось вузликів, шкірних проявів. Деякі явища такі, як гіперплазія органів кровотворення або розвиток амілоїдозу. Іноді параспецифічні реакції симулюють перебіг ревматизму. Такий тип розладів називається ревматизм Понсе, який маскує перебіг туберкульозу. І так, гематогенний туберкульоз, він розвивається в тих, у кого у осіб, які одужали первинного туберкульозу, але в незаживлених осередках ця інфекція продовжується і можна спостерігатися на фоні несприятливих умовах відсіви. Для цього туберкульозу характерні переважання
як реакція з утворенням гранульом і схильність до розповсюдження. Поділяють на такий туберкульоз, який переважає з ушкодженням легенів і з ушкодженням інших органів і тканин. Це одна з найбільш важких форм, утворюється багато просоподібних грудків, вогнище, гранульом, які схожі на просо, і назва мільярний пішла від цього явища. Знову бачимо таке мілію просину із гігантською клітиною. В результаті інфікування бідіцеви часто, найбільш часто спостерігаються в генітоуринальній системі, часто уражуються фалопіові труби, додатки яєчка. З чим це пов'язано тропність, складно сказати. Для легенів характерно двостороннє зеркальне ураження. Так, різні світлини. І так, далі. Для цього виду туберкульозу характерна кортикопулеврана локалізація, переважання продуктивної реакції, розвиток пневмосклерозу, наявність штампованих КВР, а також такі ускладнення, як ураження правого шлуночка. І також часто можна бачити позалегеневі туберкульозні вогнища. Серед позалегеневих уражень найбільш часті форми – це кістково-суглобовий туберкульоз, з ураженням хребта, наприклад, виникнення горбів, ураження головного мозку, це частотові системи та шкіри. Приклади гранульому в різних органах з некротичними змінами. І так, кістково-суглобова форма представлена спондилітом, фоксипом, і можуть виникати такі сколіози, кіфосколіози. Люди згорнуті три погибелі, іноді їх можна ще побачити, як правило, старшого віку. При ураженні головного мозку розвивається специфічний лептомінінгіт з характерними психічними розладами. Туберкульоз з частотевої системи також уражуються нирки. Ми бачили у наших шафі препарат такий. Також уражуються яєчка і додатки, простата. Спостерігається ураження сім'яних міхурців, аднексів специфічних. Вторинний туберкульоз виникає після первинного і, як правило, це реактивація або суперінфекція, обмежений легенями. Має часто поширюється по бронхах і має контактний спосіб поширення. Основні форми вторинного туберкульозу – це гострий вогнищевий, фіброзно-вогнищевий, інфільтративний, туберкульома, казеозна пневмонія, гострий кавернозний, фіброзно-кавернозний, циротичний. Ці всі – це додаткове питання на екзаменах. Прошу запам'ятати, бо це рятувальний круг буде. І так, фіброзно-вогнищевий туберкульоз розвивається після гострого осередкового туберкульозу, вже як ця інфекція реактивувалася, і має вогнищі ознаки загоєння і ознаки альтерації, реактивації вогнищі казеозної пневмонії. Виникає часто на місці вогнища шовка куля, має тенденцію до загострення. Бачимо такі приклади в легенях, робець. Інфільтративний туберкульоз вже є наслідком прогресування вогнищевого туберкульозу або загострення фіброзного вогнищевого. Навколо цього вже якби процес, який зупинився, з'являється додаткове перифокальне запалення, яке розширюється, і в принципі ця форма доволі несприятлива. І в цьому розширенні багато є вогнищ казеозного некроза. Відповідає рентгенологічно, впливає вогнищевий фільтрат Асмана Редекера. Можливо, хто буде радіологом, буде знати такі явища. Секунда відповідає. Інфільтративний туберкульоз, в свою чергу, може перейти в туберкулому, казеозну пневмонію, або може створитися каверні. Іноді можна залікувати його. Туберкулома симулює пухлину, має круглу форму, розміром до 5 см у верхніх сегментах і обмежена
капсулою. Часто путають з бухлинами, має із-за своєї округлості. Казеозна пневмонія – несприязливий варіант перенесення туберкульозу, активна запальна реакція з розширенням цього процесу з відповідною клінічною картиною. У випадку евакуації, дренування некротичних мас виникають каверни і виникає фіброзно-кавернозний і гострий кавернозний туберкульоз із формування порожнини і гранулаційної тканини. Основним ускладненням туберкульозу є менінгіт, левріт всередині легенів і може виникати кровотеча, пневмоторакс, розрив легенів і поступання повітря в плевральну порожнину, а також такі загальні ускладнення амілоїдозу, розвитку легеневого серця. Амілоїдоз нирок – це приклад проба МАНТУ. Знаємо, що це таке, в принципі, багато кому проводилось. Це стандарт красоти вікторіанський, такі біді і туберкульозні. Дякую за увагу. Сьогодні ми не проводимо перевірок. На все добре. Добре, дякую, до побачення. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення.